Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Тріщини у стінах та дірявий дах. Старий будинок в Ужгородському середмісті, забутий владою та комунальними службами. Куди ж подітися мешканцям? Ми шукали вихід разом з ними. Шопінг для європейців. Зі здорожчанням євро головними клієнтами ужгородських ринків стали словаки та угорці. Шенгенська віза з відбитками пальців. У 2015-му на українців чекають візові новації. Дірявий дах, щури в коридорах та вигоди на вулиці. У таких умовах живуть кілька ужгородських родин. У столітньому будинку по вулиці Грушевського – давня історія. Архітектурної цінності будівля немає, зате має в арсеналі багато голослівних обіцянок влади. Ще чехами споруда задумувалася як стайня. Згодом її переобладнали під житло для працівників колишнього м'ясокомбінату. І з того часу дім руйнується. Востаннє нога місцевих чиновників ступала сюди кілька років тому, після пожежі. Відтак, аварійний будинок разом з мешканцями відійшов у забуття. Більше – Олена Остапчук. Мешканці будинку по вулиці Грушевського напереймаються через підвищення тарифів на газ та воду. Навіщо? Із доступних благ цивілізації тут лише світло. Квартира у цьому бараку, так жителі називають свій будинок, Йосипу Балогу дісталась від бабусі. Чоловік живе тут з народження. Пригадує, комунальники єдиний раз порадували своєю присутністю у 2012-му після пожежі. ЖРЕР спромігся відремонтувати вигорілий ущент дах. Бачите, кришу тут поміняли, ліньовка ніяка, як була, так і осталася. Все під ліньовку, дивіться, все сипеться, як сипалося, як вода тече під стіни, так і тече. Ви зверталися кудись? Так ходили до погорілого, толку ніякого. Голі шибки, диряві стіни, купи сміття контрастують з новим торговим центром поруч. Його будівництво, кажуть жителі, додало проблем. Будинок вкрився новими тріщинами. Марія Скрипич не раз просила допомоги і в комунальників, і у мера. Замість помочі – лише відмовки на паперах. Щоправда, жінці пропонували переїхати до іншої квартири – комунальної, площею 13 квадратів без туалету та кухні. Міняти шило на мило жінка не схотіла, нині зізнається, боротися втомилася. Я устала, я 64 роки живу тут. Ви пам'ятаєте і кращі часи, а зараз у вас і холодно, як ви грієтеся? Подивіться, каміном. Скільки у вас виходить за світло? Много. Зимою 304 гривні. А в мене пенсія 1049 гривень. Останню спробу добитися справедливості Марія Скрипич зважилася зробити разом з нами. Без попередження йдемо на розмову до мера. Та говорити Віктор Погорєлов погоджується тільки з нами, без присутності жінки. Треба було дзвонити і посоветуватися. Я все-таки не останній циган в місті. Ні. А от треба було сказати, ми хочемо стінку. А я б вам сказав, це правильно. А ви б мені сказали ні. Послухайте, це було правильно. Ну, ви ж себе не ставте в ранг губернатора. Житло не будується. Куди цих людей подівати, я навіть не знаю. Так людей з їхніми проблемами зустрічають і у мерії, і у комунальників. За останні 5 років будинок перекидали від одного ЖРЕРу до іншого кілька разів. Тим часом через безвихідь тут, у нелюдських умовах, продовжують жити кілька родин. Ужгород стає шопінг-меккою для словаків та угорців. На відміну від нас, європейці у захваті від курсу української гривні. Для них купувати на ужгородських ринках стало вдвічі дешевше. Найбільшою популярністю користуються цигарки і алкоголь. Щодня на найбільший ринок Ужгорода приїздять сотні автомобілів зі Словаччини та Угорщини. Єлена та Йожев живуть у словацькому Кошице. Кажуть, їхати за 100 кілометрів на шопінг до Ужгорода вигідно навіть з урахуванням витрат на бензин. На місцевому ринку купують усе. Кремні євро переводять в українські гривні, що дешевше, то беруть. Все купуємо – овочі, текстиль, все, що нам потрібно. Але здебільшого – верхній одяг, солодощі та товари в магазинах. Продавці помітили, шопінг-туристи цікавляться переважно цигарками та горілкою. За кордоном вони дорожчі у 3-4 рази. Полюбляють європейці й наші цукерки. 8 з 10 покупців солодощів на цьому ринку – іноземці. Хоч у нас ціни трошки уверх пішли вже за останній час, але все рівно.
беруть, конфети багато беруть. У нас тут, чесно кажучи, ну, щось таке шоколадні, ці батончики, подаруночки і печиво. Конфети, печення, пирожино, тістечка. В яких об'ємах? Ну, багатих. Ящиками, кілограмами. Крупами та мукою іноземці не цікавляться. Ціна українських зернових з літа різко зросла. Словацькі тепер дешевші. А от цукор беруть мішками. На речовому ж ринку шопінг-туристи змітають дешевий китайський одяг та спортивне взуття. Купують без вагань і на всю родину. Дивимось якісь светри, куртки, взуття для себе. Водночас і дітям, мамі та й іншим родичам щось підбираємо з одягу. Продавці до спілкування з іноземцями призвичаїлися. Він бере, я йому даву, він купляє, красно, розчитується. Якщо не розуміє, на калькуляторі показуємо, та й все. Ну, шопінг в Ужгороді став настільки популярним, що з сусідніх країн сюди організовують спеціальні рейсові автобуси. Сьогодні тут автобусів зі Словаччини немає. Напевно, вина цьому є погана погода. Однак, як зізнаються паркувальники, майже кожного дня тут буває по 2-3 автобуса із Прешова, Кошиці та Михайловець. А у вихідні дні приїздять навіть із Братислави. А от для українців тішних новин поки нема. Експерти прогнозують подальші валютні рекорди. А в Нацбанку від відповідальності ухиляються. Перший заступник глави НБУ Олександр Писарук заявив, статтю Конституції України, яка містить відповідальність установи за стабільність національної грошової одиниці, доцільно переглянути. Мовляв, Нацбанк не може контролювати курс гривні. Тим часом для отримання шенгенських віз українцям вигадали нові вимоги. З 2015 року в дипломатичних представництвах та консульствах країн-членів ЄС в Україні запроваджують обов'язкову процедуру збору біометричних даних при оформленні шенгенських віз. Про це йдеться у повідомленні прес-служби МЗС України. Зокрема, до бази даних будуть вносити всю інформацію з анкет, котрі подають до консульської установи, а також цифрову фотографію та відбитки усіх пальців рук. Зняття відбитків пальців здійснюватиметься за допомогою електронного сканера. Повторно надавати свої біометричні дані до візової інформаційної системи треба буде що 5 років. Ексклюзивні ляльки ручної роботи ужгородки Марини Федчик живуть у кількох країнах Європи. Колоритні іграшки замовляють і у якості подарунків, і до приватних колекцій. Про лікарку, яка знайшла покликання у творчості, наша Ольга Сорочук. Ця вишукана пані у чорній сукні ще не обрала собі власника. Її Марина Федчик, лікар за фахом, створила порівняно недавно. А ось ідею про створення елегантної жінки в літах, яка не втратила відчуття смаку і молодості в душі, виношувала руками. Задум втілила на черзі інші. Я до самої останньої секунди не можу знати, яка вона буде. Вона буде улибатися, вона буде серйозна, або вона буде з хитринкою. Образ рожден, а вже взгляд потім закінчує все, ставить фінальну точку. Наприклад, ось ця незаміжня краля мала бути сивочулою бабусею. Проте, жартує майстриня, запротестувала, довелось підкоритись. І так уже 6 років, відколи почала шити ляльки, жінка живе у їхньому світі. Шукає у крамницях для своїх дивотворінь необхідні аксесуари до вбрання, не спить ночами, обмірковуючи модель взуття. Захоплена хобі, намагається не забувати про близьких. Коли треба підняти настрій, балує їх хендмейдом. Вона дуже добра, відкрита і щира людина, котра завжди готова прийти на допомогу будь-кому, будь-чому, що є у її силах. У житті Марини є ще одне захоплення. Вона довго сама грала у КВН, а тепер виховує молодь та оцінює жарти у складі журі. Тому з гумором у майстрині все гаразд. Це відразу помітно по ляльках. У кожній ледь вловимі штрихи веселощів та багато імпровізації. Важко повірити, проте іграшки майстриня робить без попереднього ескізу, відразу викроюючи усі елементи. Зокрема, для такого янгола необхідно від кількох годин до тижня. Усе залежить від настрою, а от іграшки, які творить, коли важко на душі, залишаються жити у Марини. Таких небагато, бо майстриня вміє цінувати час і намагається одержати від кожної миті максимум позитиву. А для тих, хто економить на хороших емоціях, рекомендує взяти до рук її ляльку з характером і надихнутись теплотою, яку вкладає у неї мисткиня.
Дощ святу не завада. Традиційний парад миколайчиків провели попри мокру погоду. Центральними вулицями Ужгорода з галасом та піснями пройшли 50 одягнених у червоні каптани та шапки веселунів від 10 до 22 років. Організатори зізнаються, хоча захід був менш людним, ніж у попередні роки, позитивних емоцій вистачило кожному. Сьогодні погода нас не дуже радувала і взагалі ні в кого не було настрою проводити цей парад, але було дуже весело, ми всі співали, ми раділи, кричали, були в лікарні, пригощали діток цукерками. Це дуже круті емоції, коли дитина посміхається, дякує тобі, простягає ручки і посміхається. Подарунок до свята отримав колектив «Дороги життя» – реабілітаційний центр, де на обліку перебуває 260 дітей з особливими потребами, переїхав у нове приміщення. На нього чекали кілька років. Відтепер 70 вихованців закладу мешкатимуть у спеціально облаштованому приміщенні. Тож традиційний святковий концерт провели вже в новому корпусі. Для нас це дійсно подвійне свято. Ви бачите, що приміщення дійсно пристосовано для перебування тут дітей на візках, починаючи зі входу, з пандусу. Ми пристосували санвузли, тобто все зроблено для того, щоб ці діти почували себе тут комфортно. Стіни, під'їзди, безбар'єрне середовище – це все тут. Ще більше гострих тем уже у суботу у програмі «Деталі підсумки» о 20.30 на 21-му каналі. На все добре і святкового вам настрою!